24-го, як почалась війна, нам сказали, що війна почалась. Потім 26-го приїхали, мене чоловік добровольно пішов служити, у мене двоє діток. Русські перед цим приїжджали мимо села, але вони нас не трогали. Вони приїжджали мимо села, сусіднє село. А вже після того, як наші заїхали в село, вже почався ад. Русські били, куди попало, вони навіть не смотрели, куди бити. Ми, вважаєте, ми дві неділі провели в погребі. Сиділи дитині годик, а второму шість. Два мальчика. Вони не жаліли нікого, вони іменно бомбили з утра. Вони, оце 5 часов утра, це для них тишина до 8 часов утра. З 8 вони вже починають бахати. І ми так з погреба могла вийти, піти покупатися, дітям взяти, переодітися. Ми заходили в дім чисто поїсти, швидко зайти назад або сварити і просто погріб принести. Ми молились, ми все, що хоч робили. Марта почали бої бути. Конце вулиці. Там цілу ніч були бої, там все горіло, там все бомбили. Потім 27-го ми почали тікати. До нас прийшли і сказали: беріть дітей своїх і спасайте, бо йдуть колона русських. Ми біжали з самого, я біжала, просто кричала, нам сказали: білий флаг, це мирні жителі йдуть. Люди пішли з білим флагом, я кричу з тої дитини, на один годик з дитиною на руках, вторий за руку. Свікруха у мене, виходить, нога больна. Теж ми біжали. Я кричала, там люди, подождіть. Я вже на соску нацепила білу вірьовку, щоб хоча б махати, щоб, ну. Ми вже вийшли на дорогу, там, де, виходить, у нас починається траса, як біжать дві посадки. І по нам снаряди б'ють. Один снаряд летить, нам кричать лягати. Ми дітей кидаємо, лягаємо на всіх дітей. І ми ждемо. Потім обратно, немножко пробіжали, обратно кричать лягати. Їдуть з першої вулиці наші хлопці на БТРі. Русські стояли на мосту. Виходить, щоб нас прикрити, наші хлопці на БТРі летять на такій сумасшедшій скорості, щоб нас, нас прикрити просто. Вони пролітають, ми перебігаємо цю іменно лінію, там де благодатне. Ми пролітаємо і тупо взривається тут БТР. І потім, коли ми вже пробіжали це все, везли вже 200-х наших хлопців. Ми 17 кілометрів, отсюда ми 17 кілометрів пробіжали, ми приїхали до засілля. Там хлопці наші, ж не можна було в машині включати фонарі. Нас приютили там бабушка з дідушкою, спасибо їм, звісно, большое. Ми там цілу ніч просиділи, потім приїхали, пішли з утра до Червоного Хреста, ну там нас забирали, ми нас забрали, ми просто уїхали. У мене батько проривався сюди, щоб спасти мене і двоє дітей, тому що йому сказали, що снаряд упав в мій дім, і мене, і дітей в живих немає, що мене поховали іменно во дворі. Він проривався два рази, хоча він в засілі живе, він проривався два рази в село, його русські побили і вернули назад.
Людей тут проживає, ну я не знаю, пара заворот, то чоловіка 5 тут проживає, і то в одному домі. Села немає, все зґрунтоване. Людям жити нема де, государство може дасть людям жилье, ну і лично тут нема де жити. Ну тут максимум, що можна, я навіть не знаю, що тут це село можна вистроїти. Смотря як, і де, і кому. Ну нас реально, от навіть ми додому прийшли, у нас там снаряди. І ловушка, ну це нормально, да? А якби, не дай Бог, що?